Вірно завтра офіційно вам заявляю, на 11 годин Києва збирайте позачергову сесію. Збирайте позачергову сесію, всі чують. Голосуйте за відставку Порошенка, зрадника України. І Петра, сука, не прийде завтра, піняйте на себе. Нині ми хочемо бачити у Дячівському районі депутата, яких ми обрали, і ці всі люди. Яка в них позиція? Чи вони розуміють, що держава вже у задниці? Чи вони не розуміють? Чи вони розуміють, що той президент, який усе продав на світі, має пойти чи не має пойти? От вони хочуть видіти. Дати питання на питання. Я не маю права, Ваня, не маю права скликати ще раз позачергову сесію. Наша ти чітко, є. Ти як, ти як голова регламентної комісії, ти ж це знаєш. Вибачте, хлопці, будьте добре. Віце, ми вам сказали свою мову. Маєте ви право, не маєте. У державі повний безлад. Розумієте? Ми прийшли тепер сюди. Три години ми вам даємо для того, аби зібрати всіх депутатів. Три години. Після трьох годин починають горіти скати. Що, пішов, підпав? Так, зараз сказали, зараз нам будуть штурмувати. Ну, добре, значить чекаємо штурм. Бачите, що робить ці тварі? Крім я там допомагаю, бабуся не урвали. Не дати! А це наше Закарпаття тьощу. Бачимо, затушили. Не спів відкрити, тому що заглушили связь. Тільки зараз загрузилося. Після того, що тут було, вони вже потирають свої жопи. Але ми на цьому не зупинимося, кожен депутат трясіться. Кожного з них треба брати за шквари і нехай відповідають за те, що вони обіцяли кожному з нас, коли йшли на вибори.